Вже вдруге цього тижня депутати Тернопільської обласної ради не змогли провести друге пленарне засідання 45-ї сесії, бо не було кворуму. В порядку денному понад 40 важливих господарських питань. Не можуть розглянути й бюджет на 2013 рік, який Тернопільська міська рада вже прийняла. У вівторок, 25 грудня, свободівці пояснювали свою відсутність у сесійній залі тим, що впродовж кількох років Тернопільська територіальна виборча комісія не вводить їх депутатів в обласну раду, а також порушеннями під час розгляду бюджету. Тоді громадськість запросили на бюджетні слухання, які розпочалися у четвер, 27 грудня, о 10-й годині. А вже у півдні мала б розпочати роботу сесія обласної ради. Проте знову не було необхідної кількості обранців. Не прийшла фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Депутат від «Свободи» Марія Чашка заявила, вони будуть готові до участі у сесії лише після завершення бюджетних слухань. Представники інших фракцій в облраді заявили про готовність до роботи. Всі депутати пропрацювали, що стосується бюджету і в комісіях, все, і ми готові до сесії, бо разом з тим, крім питання бюджету, є питання по бюджету, я думаю, що в сесійному залі не менше часу займе прийняття бюджету, ніж і громадське обговорення, без сумніву, бо це і комісія, десь, в крайній мірі, моя профільна, яку очолюю, показала. Але разом з тим, і звертаю вашу увагу головуючого, акцентувати увагу не лише на питанні бюджету, а й питання взагалі сесії, тому що йде мова і 40 з лишком питань. Давайте не будемо вводити оману громади. Давайте не будемо вводити, тому що ми прекрасно розуміємо, що таке бюджетний процес. І ми знаємо, що самий поганий бюджет, хоча ми не можемо сказати про те, що він цього року вже абсолютно нульовий, ми кажемо. В мене по району особисто, я маю плюси по багатьох галузях. І тому самий поганий бюджет, прийняття його, це краще, ніж відсутність бюджету. В сесійній залі був голова Тернопільської облдержадміністрації Валентин Хоптян. Він взяв участь в погоджувальній раді та наголосив на необхідності прийняття бюджету на 2013 рік. Неприйняття бюджету – це значить, що завтра ми будемо працювати в режимі 12% від того, що ми мали в нинішньому році. Це значить, що якщо в бюджеті передбачено 17% з половиною більше надходжень для освітян нашого краю, значить вони вже їх не будуть з першого дня не доодержать. Якщо 15% буде більше для охорони здоров'я, це значить, що знову ж таки наші працівники охорони здоров'я не одержать цих коштів і по заробітній платі додатково, і знову ж таки це надходження і до придбанню ліків. Після погоджувальної ради виконуючий обов'язки голови обласної ради Сергій Тарашевський запросив депутатів та представників облдержадміністрації взяти участь у громадських бюджетних слуханнях та переніс пленарне засідання обласної ради на 14:30. По обіді необхідної кількості депутатів у сесійній залі так і не було. Зареєструвалося 43 обранців. В громадських бюджетних слуханнях зробили перерву до 2 січня. Депутат від «Свободи» Марія Чашка повторила, їх фракція братиме участь у сесії облради лише після цих слухань. Тим часом заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько повідомив, бюджетне законодавство не передбачає жодних громадських слухань. Зважаючи на те, що не всі запитання громада могла задати, не на всі могла почути відповіді, а також з пропозиції людей, які по 100 кілометрів їхали сюди, по 70 кілометрів їхали на ці бюджетні слухання. Було прийнято рішення цих зборів, які проводили бюджетні слухання, про те, щоб зробити перерву у бюджетних слуханнях і перенести їх для подальшого розгляду, для детальнішого вивчення документів. Давайте називати речі своїми іменами. Те, що сьогодні відбувається в Тернопільській обласній раді з прийняттям бюджету, я прошу вас, пані Марія, передати це Олегу Тігнибову. Це називається політичний шантаж і намагання працевлаштувати одну людину на посаду голови Тернопільської обласної ради завдяки спекуляції навколо бюджету. Об'єктивно я вас закликаю сьогодні або йти шляхом нормального дотримання законодавчої норми і введення депутатів, незважаючи на шипунів, які сидять у цьому залі і розказують, що депутатів не треба вводити. А тоді ти іншим шляхом. Йдемо на дострокові перевибори і крапка. Йдемо і там на виборах ми вам доведемо, хто має більшість, і ми одноособово сформуємо опозицію в обласній раді, і обере голову обласної ради, і заступників, і голів комісії.
Але ні, сідаємо і домовляємося. Про можливість перевиборів до Тернопільської обласної ради заявив і голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Коли ж відбудеться друге пленарне засідання 45-ї сесії облради, поки невідомо. З даних реєстрацій ми бачимо, що одна з політичних сил, а саме Всеукраїнська об'єднання «Свобода», відмовляється другий раз поспіль взяти участь в роботі сесії. Для того, щоб не робити з даного зібрання незрозумілі зібрання, я звертаюся до вищого керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до регіонального керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтвердити свою готовність до праці після їхньої заяви чи звернення. Я буду продовжувати зібрання сесії.